Маскувальну сітку розміром 7х3 метри для українських захисників плетуть волонтерки Хмільника. Роблять це на території місцевого підприємства. Берете ленточку, знаходите жилочку і зав'язуємо. Якщо є проміжуток, то тут має бути знов ленточка, щоб невелика, ви бачите, була цей відстань, щоб хороша була конспірація. Антоніна Дем'янюк – одна з 15 волонтерок, задіяних у роботі. Суспільному розповідає, маскувальні сітки плете з 27 лютого. Спершу за погожої днини виготовляла їх на території місцевого стадіону, потім у будинку культури, тепер тут. Працює щодня по 4 години. Коли ми не плели і випав сніг, то була всіх паніка. Не встигнем, не встигнем. Маленький вклад в перемогу. Все, що можемо. Окрім місцевих, захисні сітки плетуть і переселенці. Серед них і пані Оксана. Жінка з Миколаєва розповідає, чоловік захищає Україну на передовій. Вона працює на перемогу в тилу. Працюємо, ну, повертатися завжди хочеться додому. Тільки воду зроблять, зразу туди. Зараз маскувальну сітку плетуть на зиму. Основи для сіток під замовлення робить місцевий житель. Із матеріалами допомагають підприємці. Також одяг, який ріжуть на смужки, купують на вагу у комісійних магазинах, каже волонтерка Людмила. Вона переселенка з Херсонщини. Вушечки сантиметрів 20-25. Смотри, які ячеєчки у цьому. Коли широкі, коли вузенькі треба. Чи штани, чи рубашка, що є, все ріжем. Якийсь пододіяльник, воно якесь платтячко. Все, що є. З рідного Борислава виїздила із чужим паспортом. Аби виїхати на безпечну територію, пройшла понад 50 фільтраційних блокпостів. Чоловік у складі ЗСУ захищає Україну. Була 7 місяців в окупації. Дуже тяжко розказувати. У мене чоловік військовий. У мене син в прокуратурі працював, ми були в списках. Мені треба було під чужим паспортом виїжджати, бо своїм прізвищем я не могла. Хлопці допомагали, перевізник допомагав. Нас було в автобусі багато і старалися моє не показувати. З початку повномасштабного російського вторгнення у Хмільнику сплели понад 1000 захисних сіток різних розмірів, каже волонтерка Людмила Амусюк. Суспільному показує фото від військових. На світлинах техніка та бліндажі вкриті захисними сітками хмільницьких волонтерок. Хочу подякувати місту Хмельник Хмельницької області за надану нам маскувальну сітку, зроблену своїми руками. Вона нам дуже необхідна. Слава Україні, ми переможемо. Нам замовили сітку на броню 10х10. От, ми її робили тиждень, це з трьох кусків. Перший час ми дуже багато робили сіток для тероборони, на блокпости. То були великі сітки, то були сітки довжиною 15-20 метрів. Для захисників у цьому волонтерському центрі виготовляють і кікімори, та в'яжуть шкарпетки. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.